Ходімо в садочок, ціпа. Не хочу, ходімо за хату. А чому за хату? Там смачні черв'яки, от там, де колись лежали дрова. Найсмачніші черв'ячки в саду, а не за хатою. За хатою? В саду. Ти повинен мене слухатися, Пік, бо я на півгодини від тебе старша. Я раніше від тебе з яйця вилопас. Я найголовніша. А я як виросту, буду півнем, а ти куркою. А хто найголовніший в нашому курнику? Ну, що то півень. Я буду кукурікати, як він. Я же вмію. Ось слухай. Пік-пік-пік-пік. Схоже? Ага, дуже схоже. Так і я зможу. Пік-пік-пік. Ага. Ага. А ти не смійся, ціпа, все одно нашого тата всі кури бояться. А зозульоста курка не слухається. Вона з самого ранку йде до сусідів і приходить додому тільки ночувати. Так що курка найголовніша. Півень. Курка. Півень. Курка. Слава півню! Слава курці! Слава півню! Слава курці! Рух-рух, громадяни, чого це ви тут звели такий клон, що й кліві чутно? Ціпа говорить, що найголовніша курка. А Пік стверджує, що найголовніший півень. Рух-рух, хронічна дурість. Коли не вистачає свого розуму, запитайте у когось розумнішого. А хто тут найрозумніший? Не знаю, як, де, а в нашому дворі я. І я знаю, що найголовніше. І що найголовніше? Ціп-ціп-цікаво. Це корито. Чому? Тому що в ньому їжа. Ось порожнє корито, ось знову з'являється їжа. Їж то схочу. Ваш батько півень частенько приходить до мого корита. Поплювати смачненького. Тому я вам говорю, що нема нічого важливішого за корито. Зрозуміли, громадяни? Зрозуміли. Я жую, їм і не перестаю, хвіст стає і п'ятечу. Я чудовий тостячу, бо в кориті їжа є, це коритечко моє. Слава кориту! Слава кориту! Слава кориту! Слава кориту! А ну тихо, малеча! Я ніяк не зрозумію, про що ви то так завзято кричите? Слава кориту! Бо корито в світі найголовніше. Бо в кориті завжди є їжа. Хто вам про це сказав? Порося. Порося? Та воно ніколи свого рила від корита не відпіднімало. Що воно бачило, крім корита? От вигадай, казна що. А що ж тоді найголовніше? Це цікаво, що найголовніше? Йо. Я найстарша серед вас. Знаю, мудрість і розум приходять з віком. Послухай, каченьо, ти не дуже набагато від нас старша. На два тижні, на цілих два тижні. Проживете з моїм, тоді будете мудрими, як я. Це цікаво, що ж найголовніше в світі? Його вирила курка, Пік стверджує, що це півень. Порося говорить, що це корито. А ти що скажеш? А я скажу, немає в світі нічого важливішого за воду. Воду п'ють, воді купаються, воді живуть жаби та куголовки. А калюжі, теплі калюжі, про яких так приємно ходити босяком. Шлюп, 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 насолода. А ми запитаємо у тата. До тата. І що він вам відповість? Його маленьким курячим розумом. Не курячим, а півнячим. Цить, малеча. Ану, струнко, і давай разом кричимо. Слава водиці, слава водиці! Слава водиці, слава водиці! Слава водиці! Слава водиці, що є у криниці, нам без водиці не жить, мій друже. Слава водиці, що є у криниці, слава водиці, слава водиці. От так, малеча. Слава водиці, слава водиці, слава водиці, слава водиці! Оце тобі завів собі діточок півників та курочок, а вони пищать так, що й додому не докукурікаєшся. Ой, наш тато. Ой, наш татко. Що ви тут про воду пищали? Нам каченя розповіло, що важливішого за воду нічого немає. Вода найважливіше. От і ми кричимо. Слава водиці! Не слухай. Пік-пік. Щоб не слухали молодих та ранніх, а слухали мудрих. Це ти про маму? Це ти про нашу маму? Про кукукого, про маму. Ага, про маму. Кукуко рудзяна дерчу вам голові, я не вирішу. Ну, треба тата. Ну і маму так.
Я не розумію, хто ж тоді найголовніший? А я знаю! Слава татові! Слава татові! Я, звичайно, мудрий, типу, а як розумію, тут найрозумніший. А я, на жаль, не найголовніший. А хто найголовніший? Сонце найголовніше, сонце. Кожен ранок я буду сонечко, воно виходить зі своєї хати і зігріває землю. Тоді росте трава, капуста, кукурудза. А черв'ячки? Черв'ячки теж ростуть. І черв'ячки смачні, комахи. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, погрій водичу, щоб росла травиця, і пошли нам черв'ячки, щоб наїлись діточки. Який наш тато розумний, найрозумніший. Слава сонцю! Слава сонцю! Слава сонцю! Ау-ау! Ой, пік! Ой, ціп! Що, злякали? Ага! Не бійтесь, малечі. Я не кусаюсь. Чую, про що ви тут говорили. Порося, викачення із півнем. Все це брехня і неправда. Чому брехня? Чому неправда? От якби ви мене запитали, я би вам розповів, хто найголовніший у світі. І не корито, і не півень, і не вода. А хто? Тато півень говорить, що це сонце. А він у нас, курнику, найрозумніший. Курнику, може, і нерозумніший. А дуже найрозумніший я. Тоді ти говори, хто найголовніший. А відповідайте, хто нам дає їжу. Бабуся і Настуся. Хто нам дає водити? Бабуся і Настуся. І хто проганя кота? Бабуся і Настуся. І хто зачиняє двері відкрила? Бабуся і Настуся. І хто головніший? Бабуся і Настуся. От бачите, от і треба кричати. Слава коричі, слава бабусі, слава Настусі. Слава бабусі, слава Настусі, слава бабусі, слава Настусі, слава бабусі, слава Настусі. Нарешті ми довідалися, хто в світі найважливіший. Ми з тобою, Ціпо, тепер все знаємо. Пішли всім розповімо. Хай всі знають. Пік! Чого це наші курчата там пищать? Може водички просять, але їм водички хай нап'ються. Бабусю, мені цікаво, а тварина або птахи розуміють, що їх створив Бог? Ні, Настусю, не розуміють. Бог створив тварин і птахів, і людей, і все живе на землі, але тільки людина створена по образу Творця. Тільки людина може зрозуміти, що все від Бога. Як жаль, бабусю, що наші курчата не можуть сказати Богу спасибі за сонечко, за водичку, за травичку, за ягоди. Це може робити тільки людина. Бог людині дав розум, мову, пам'ять і мудрість, щоб ми могли прославляти Господа і бути йому вдячним. А я вмію дякувати Богу. Дякую тобі, Богу, за бабусю, за сонечко, за цей день і за курчат. А я дякую тобі, добрий наш Батько Небесний, за розумницю внучку.